На Конотопщині поліцейські виявили незаконний посів наркомісних рослин. На території господарства мешканки міста Путивля зростало більше 600 кущів снотворного маку. Власниця земельної ділянки пояснила, що доглядала за рослинами лише тому, що їй подобалось їх цвітіння. Хоча про кримінальну відповідальність за вирощування маку жінці було відомо. Працівники сектору кримінальної поліції відділення номер 2 в місті Путивль в ході проведення оперативно-розшукових заходів отримали інформацію, що на території одного з господарств вирощуються наркотичні рослини. В указаному господарстві було проведено санкціонований обшук, в ході якого вилучено 650 рослин маку снотворного. Все вилучене направлено на експертне дослідження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України, а саме незаконний посів або вирощування снотворного маку. Все виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Досудове розслідування триває.